21 лютого в центрі Мукачева відбувся так званий фідбек в рамках проекту «Пізнай патрульну поліцію», організований управлінням патрульної поліції міста Ужгорода та Мукачева. Мета акції – показати, що поліція працює для людей та заради людей. До слова, такі заходи проводять на Закарпатті вже не вперше. Щоб вони бачили, що ми відкриті, працюємо для них, тому вони з легкістю можуть до нас підійти, а також питати любу інформацію, яка їх, в принципі, цікавить. Ми все розкажемо, чи зможемо, поможемо, надамо інформацію. Упродовж зустрічі правоохоронці давали відповіді на запитання перехожих, здебільшого мова йшла про порядок звернень до патрульної поліції, громадську безпеку та безпеку на дорозі. Також полісмени почули схвальні відгуки про свою роботу. Роботи закарпатські задоволені, чесно. Чому? Я от кожен раз, коли я за рулем уже з 76-го року, кожен раз вискакував хтось за кущі, постійні побори, це постійно, якби, чесно говоря, сам я, хоч я противник, ну, винужден був давати взятки, постійно. Я як мама цікавилася, от, як вони працюють з підлітками. Поліція тепер стала дійсно помічником, а не каральним якимось органом, як це раніше казали про міліцію. У поліції кажуть, вони раді співпраці з громадою, готові завжди вислухати думки та побажання щодо покращення своєї роботи. Про наступні такого роду акції закликають дізнаватися на сторінці управління патрульної поліції у соцмережі Facebook.